Доброго дня, як і обіцяла, записую для вас відеоурок, як подати звернення у Мар'янівську селищну територіальну громаду. Для того, щоб подати звернення, ви повинні авторизуватись. Як авторизуватись, я пояснювала у попередніх уроках. Я авторизуюсь, для того вводимо логін і пароль. Зайшли, як бачимо, вже аккаунт авторизований. Далі переходимо у меню і вибираємо кнопочку звернення. Ми переходимо на загальну сторінку звернення, де бачимо всі звернення, а їх поки що немає. Ви можете в цій На цій же сторінці проглянути, якщо ви подавали звернення, мої звернення, можна відсортувати їх за датою створення, це коли буде вже багато звернень. Можна відправити звернення, можна почитати правила подання звернень ось тут. Можна подивитись терміни обробки звернень. І повернемося, як же нам відправити звернення. Ось в нас сторіночка, можна натиснути «Відправити звернення» або ось тут натиснути «Відправити звернення». У вас автоматично вже заповнюється ваша сторінка з тих даних, коли ви реєструвались. Я реєструвалась через банк. Тому в мене підтягується інформація з банку. Може бути не вставлений соціальний стан або пільгова категорія. Тоді ви натискаєте «Редагувати мої реєстраційні дані» і вибираєте ваш соціальний стан і пільгову категорію. Якщо ці пункти не заповнені, вам не дозволить зареєструвати звернення. Тому я вам на цьому акцентую увагу. А далі ви натискаєте «Інформація про звернення», вибираєте тему звернення, яка відповідає вашому зверненню, вуличне освітлення, чи то ремонт дороги, чи то питання відділу освіти, чи питання нашого Мар'янського ВУЖКГ, чи то питання медицини, цивільного захисту, бюджету, роботи ЦНАП. Якщо немає потрібної категорії, вибирайте інше. Наприклад, ви вибрали тип звернення. Це є пропозиція, скарга, клопотання. Також вибираєте. Натискаємо фото, якщо ви хочете прикріпити фото. Натискаєте ось сюди і вибираєте потрібну вам картину. Картинку ви повинні завантажити у вигляді такого прямокутничка. І межі цього прямокутничка регулюються. Можна взяти за кінчик, або можна взяти за краї і посунути до тих пір, куди вам потрібно. Вибираєте картинку, натискаєте «Зберегти». Далі вибираєте адресу, предмет звернення немає до територіальної прив'язки, місце проблеми збігається з адресою проживання. Тобто можете поставити галочку тут чи тут, дивлячись, що вам потрібно. Ну і безпосередньо пишете текст звернення. Пам'ятаємо, що він повинен бути в культурній мові, тому лаконічно викладаємо коротко своє звернення, вибираємо «Я згоден, що текст мого звернення та відповідь виконавця буде доступний іншим користувачам або недоступний іншим користувачам». Тут вибираємо, що ви вважаєте за потрібне. Наприклад, фотографія вас не лише одна, а кілька. Долучаєте ці фотографії, натиснувши плюсик. Можна тут, тут. І пам'ятаємо, що фотографії мають бути у форматі JPEG, PNG. Як бачу, є MPEG-4, це є відео. І також може бути PDF. Увага! Наступні звернення не приймаються до розгляду, якщо звернення містить нецензурну лексику або образи. Також важливо, не порушуйте
в одному зверненні кілька питань, тобто на одне питання одне звернення. І натискаємо кнопочку «Надіслати звернення». Я не натискаю, тому що я вам розказувала, а не вносила звернення. Ви натискаєте звернення, і воно буде у вас відображатися зразу у звернення. Ви можете їх проглянути всі звернення, і тут вже воно буде відображатися. Ви можете також переглянути свої звернення. Ну, мої звернення, і відобразиться ваше звернення. На сьогодні все. До побачення, до слідуючих зустрічей.